І далі об спорті. У Гомелі проходить традиційний чемпіонат Міністерства внутрішніх справ по волейболі. Спаборництво приміркувано до 100 годів управління внутрішніх справ Гомельського облвиконкома. У турніри удільничають 11 команд з усіх областей і города Мінська. Свої дружини виставили управління внутрішніх справ обласних виконкамов, департаменти охови і виконання покарання у Міністерства внутрішніх справ, головне управління командуючого внутрішніми войсками. У спаборництвах так само удільничають команды Академии Министерства внутренних справ и Могилевского института МУС. В прошлом году победителем был департамент охраны МВД, но на протяжении последних 5-6 лет постоянно чемпионом становился УВД Гродненского исполкома. Гомельская область выглядит хорошо, видно, что люди играют в волейбол. Иногда не везет жеребьевка, иногда еще какие-то факторы, но в середине турнирной таблицы всегда держатся. Діана Снігіревич з команди управління внутрішніх справ Брестського облвиконкома – одна дівчина серед більш як 120 гульців. Мужський волейбол відрізняється від жінського, несумнівно, але він і цікавий. Тому, звісно, першоначальний страх був, але зі мною грають отлічні хлопці, які за мене завжди горою, мені допомагають, і тому я їх теж не стараюсь не підводити. К сожалению, з року в рік нам не вистачає всього одного маленького шажочка для того, щоб оказатися на п'єдесталі. Поэтому в этом году мы, конечно же, нацелены как минимум стать на пьедестал. Это наша задача. Спаборництвы продолжатся до 15 соковика.